На сцені Закарпатської обласної філармонії продовжується цикл концертів в рамках 20-го міжнародного фестивалю класичної та сучасної музики «Музичне Сузір'я Закарпаття». Цьогоріч він присвячений 100-річчю з дня народження іменитого композитора Іштвана Мартона. Він один із фундаторів професійної музики Закарпаття, творчий спадок якого – вагомий внесок у культуру як нашого краю, так і України загалом. Я радий, що нам вдалося провести такий, ну, без перебільшення, масштабний фестиваль музики Мартона. Все-таки 6 мистецьких заходів. Виконати музику Мартона самих різних жанрів. Народну, академічну, вокальну, інструментальну, хорову, симфонічну. Те, що сьогодні звучить музика Мартона, це є запорука збереження нашого культурного надбання і створення, ну, своєрідного мосту в майбутнє, щоб ми вірили в це майбутнє. Спільно із Академічним симфонічним оркестром філармонії два фундаментальних твори зіграв і відомий музикант, скрипаль зі Львова Ігор Муравйов. Ці композиції зі сцени лунали вперше, відкриваючи таким чином багатогранність Іштвана Мартона. Скрипаль каже, що більше вслухаєшся у його твори, то більше захоплюєшся і глибше усвідомлюєш масштаб їхнього автора. Цей скрипковий концерт я виконував вперше для себе і, в принципі, відкрив музику Іштвана Мартона вперше для себе. Я був дійсно здивований, я був в дійсно якомусь захваті від цього рівня написання музики, наскільки вона мелодична, скільки там фольклорних речей, наскільки це все гарно поєднано і оркестровано. Тобто це надзвичайно професійний концерт, який сміло може конкурувати взагалі з найкращими скрипковими полотнами. І я впевнений, що в цього концерту ще величезне майбутнє. Цим концертом ми можемо представляти нашу країну як показник, наскільки в нас так само наша культура і скрипкова творчість багата. Із усіх заходів, проведених до 100-річчя Іштвана Мартона, зібрані кошти спрямували на підтримку Збройних сил України. До кінця листопада в Ужгороді відбудеться ще низка концертів, де можна буде почути навіть досі маловідомі твори композитора.